Тому давайте розпочнемо. І я хотів би, щоб це було як дискусія, так? Тобто, якщо конструктивна дискусія, яка допоможе з вашими проектами. Тому готовий вислухати ваші питання. Задавайте, будь ласка, питання. Ну, питання, скільки дата-сетів представляє кількість Міністерства інфраструктури і... Насправді зараз міністерство має надавати 52 датасети, тобто дуже великий об'єм даних. Але треба розуміти, що є датасети, які, наприклад, є певні датасети, які заповнюють там, наприклад, 20 підзвітних підприємств. Тобто це має бути такий консолідований звіт, так, там є там певна форма, яку мають заповнити 20 підприємств, і ця інформація має бути консолідована в одному файлі, умовно кажучи. У нас є там зараз деяка просадка, так, по певним датасетам. Певні датасети надаються там дуже гарній якості, так? Тобто хтось у когось там автоматично працює там вигрузка цих даних. У будь-якому разі ви можете на DataGov.ua відфільтрувати по міністерству і подивитися ті набори даних, які зараз є онлайн. І там був останній апдейт, там 30 грудня, по-моєму, так? Там ми викладали консолідовані дані за рік, тобто з якими можна буде більш-менш комфортно працювати. Бо частина даних там викладалась помісячно, поквартально, і це окремі файли, тобто які потім там для якихось проєктів треба або окремо підвантажувати, або клеїти, то ми прийшли до висновку робити консолідовані звіти за якийсь період. Наприклад, якщо рік проходить, то робити в тому ж XML хоча б вигрузку даних, з якими можна працювати. Більш-менш комфортно. Ця інформація, знову ж таки, вона публічна, ви можете онлайн перевірити те, що зараз надається, а те, що не надається також. У нас зараз проблеми більше СУЗЕ. Так, прошу, може, наступне питання. А по статистиці пасажирських перевезень там можна якось щось? Отримати дані? А що саме вас цікавить? Тобто, статистика, яка є по заповненістю поїздів всіх, для того, щоб зрозуміти, можливо, оптимізувати продажку квитків. Просто є... ви маєте на увазі квотування, як квитки розподіляються і продаються? Чи... Як розподіляються і продаються, і наскільки, наприклад, зробити рейтинг найбільш поїздів і днів, і напрямків, які користуються найбільшим попитом, і, наприклад, напрямки, поїзди, а також типи місць, наприклад, вагонів, там, плацкарт чи купе, які не користуються попитом, і, можливо, там можна було вивільнити рухомий склад. І просто наскільки ця, взагалі, така інформація може бути відкритою, тому що... Чи це є? Я можу сказати, що ця інформація є в УЗЕ, і вони активно використовують її. Питання тільки в тому, як цю інформацію отримати для інших проєктів. Для нас. Це дуже велике складне питання, тому що мені здається, що це можливо зробити тільки в розрізі співпраці з УЗЕ. Тобто дуже складно буде, наприклад, створити якісь проєкти, прийти до них і сказати, от у нас є проєкт, дайте нам дані, ми будемо на ньому гроші заробляти. Вони подумають, ага, у нас є вже якась ДПшка, яка цим займається, так, наче воно нам потрібно. Мені здається, що це має бути якась колаборація, це має бути співпраця з УЗЕ. Є проєкт, так, от ваш прибуток, от наші дивіденди. І, мабуть, треба якось так домовлятися з ним. А ви можете допомогти в цьому? Що, прошу? Ви можете допомогти? Так, звичайно, тому я тут. Давайте, мені здається, що треба по УЗЕ треба було б зробити не тільки по вашому проєкту, а взагалі треба було б зробити, мабуть, презентацію цих проєктів, так? KPI, тобто що може бути корисним для них, для вас. І в цілому, тобто, запропонувати ці сервіси, щоб вони їх впровадили у себе. Це, мабуть, найкращий варіант. Тобто, якщо у них буде можливість заробити, і у вас буде можливість заробити, то це все всім буде. У нас, поки що можливості немає заробити, тому що ми просто група ентузіастів, фізичних осіб, які навіть деякі з усіх нас не є приватними навіть підприємцями.
Тому у нас якби в першу чергу заробити гроші це одне. Ну, спочатку стартап це спочатку перевірити ідею, чи вона працює. Далі цю ідею, як правило, підкладуть і Приватбанк, і інші, і з нею буде досить важко якби далі працювати. Тому що тут були стартапи, наприклад, там штрафи, да? От. Відкрили API МВС, відразу там з'явилися абсолютно весь ринок, з'явився електронний послуг. Те ж саме буде з сервісами Укрзалізниці. Як тільки вони відкриють якийсь там API, крім наших стартапів, там з'явиться абсолютно весь e-commerce України і почне це API рвати. Абсолютно, абсолютно вірно. Тому що... А ми можемо лише просто перевірити ідею. І нам для перевірки ідеї потрібно, ну, наприклад, була б корисна така інформація. Ми готові підписати, як фізичні особи, NDI, про те, що це виключно для наших там наукових досліджень, скажімо так, і все. І не для комерційного використання. Тому що якщо вже комерційне використання, то це вже якби трошечки інше. В рамках інкубації стартапу. Саме з цією метою я написав лист на міністра в кінці попереднього року, де були викладені наші думки з приводу можливості оптимізації підвищення рентабельності Укрзалізниці підприємств, перше. І друге, які ресурси нам для цього потрібні, щоб просто протестувати щось. А далі вже, якщо Укрзалізниця приймає рішення про відкриття якихось API чи сервісів для всіх, ну, туди, відповідно, йде весь ринок. Ну, я скажу, що я не бачу жодних проблем. Якщо у вас є проєкт і вам потрібні певні дані, так, я думаю, що ви можете їх отримати, тому що ті ж тексти, є деякі проекти, так, по аналізу даних, які публічні, які зараз, з якими можна прямо зараз ознайомитися, які були отримані напряму від УЗЕ там, в рамках там, того чи іншого проекту. Я думаю, що це зовсім не проблема, і просто треба працювати в цьому напрямі, і все вийде. То треба просто розуміти, які дані вам потрібні, і ми посприяємо для того, щоб вони були у вас. Супер. Прошу, може, наступне питання. Скажіть, будь ласка, може, до ваших проєктів вам не вистачає якихось даних, там, тобто певних наборів, які покращили б ваші сервіси? Готовий вислухати і... Ну, дивіться, по оптимізації пасажирських перевезень, да? Я, наприклад, статистик з освітою, у мене кандидатська по статистиці була, ми могли б спробували погратися в ці статистичні дані, ну, наприклад, там, для того, щоб зробити якийсь рейтинг вагонів, потягів, напрямків і якісь пропозиції зробити щодо можливості оптимізації. Це дійсно дані. А друге, це якби інший, що нам потрібно, це якби самі API, доступу до електронного кабінету і букінгу Укрзалізниці. Тому що зараз виходить як? Є до бекенду сайту букінгу. Так, виходить як. Є як на комерційних засадах там. Можна заключити договір з ДП ІОЦ Укрзалізниці, заплатити 50 тисяч гривень, стати агентом по продажу квитків на комерційній основі і гарантувати єдине, що 6 тисяч квитків в місяць. Але це не варіант для стартапу, це перше. По-друге, це повністю комерційна співпраця. І в такому разі квитки, куплені у комерційного агента, не можуть бути включені в згідно умов бонусної програми поїздів Інтерсіті першого класу. Тобто єдиний варіант накопичувати бонуси в бонусній програмі – це купівля через Booking UZ.GO.UA. А для тих, хто міг би продавати ці квитки без комісії і потім по іншому API записувати їх в кабінет, ну, наприклад, через свій мобільний додаток. Ми хотіли, щоб був відкритий якби публічний API. Далі, ну, тобто переадресація на платіжні інструменти букінгу Укрзалізниці, ніякої комісії не виникає, нічого. А з нашої сторони це абсолютно безкоштовний туристичний продукт для Укрзалізниці.
він не передбачає ніяких комерційного зиску з цього. Тому що в приваті там плюс є багато різних сервісів, там в Tickets.ua, в Privat 24, в Railway Bot навіть є. Вони моніторять квитки. Тобто у нас також є якби, ідея розробку там, бота, який буде викупати цей квиток і інше. Але ми хочемо, щоб він, щоб, по-перше, ці квитки були зараховані до бонусної програми, а відповідним чином ми не можемо бути комерційним агентом. Ми можемо просто використовувати IP-ку залізниці. Без отримання будь-якого додаткового доходу. От. І це якби ну, наша ідея популяризувати додаток, це купівля квитків через додаток без комісії. Що ніхто насправді не показує. По такій же ціні. Да, по такій же ціні. А просто в Укрзалізниці додатку такого немає. У них є лише сайт і мобільна версія сайту, які ну, незручні. Про них мало хто знає. Ну, ми б хотіли зробити мобільний додаток. Ви зараз про Booking.uz, так? Так, да, да, у Booking.uz. Потім ми могли б там додати туди чат для спілкування в поїзді, ну, тобто по всьому вагону, там, ну, то інші якісь там соціальні сервіси для спілкування між пасажирами, розумієте? Ну, насправді, ви дуже слушно кажете, тому що це, те, що ви кажете, це гарна основа для побудови якісних сервісів. Коли, наприклад, держава надає якісні відкриті дані для компанії, так? І отримує абсолютно безплатно якісні програмні додатки, так? Так. Не вкладаючи в це гроші. Знову ж таки, це політичне питання, яке треба вирішувати з УЗЕ, і ми готові вам допомогти. Давайте так. Я хотів би, може, наприкінці цієї зустрічі, щоб кожен з вас зробив перелік цих питань, так, з якими ми будемо працювати надалі. Тобто ті питання, які ми будемо піднімати вже. Ну, дивіться, виходить, з Booking, ну, зрозуміло, є API. Комерційне, проте немає, є ще якби особистий кабінет. От API для особистого кабінету вони якби не розробляли, його взагалі немає, його варто було б доробити, тому що якщо користувач користується в якомусь додатку з допомогою свого Фейсбуку, там да, клікає, от, в цьому в кабінеті УЗ там навіть немає статі пасажира. Тобто її можна лише якби там по імені зрозуміти, да? От, але на фоні цього, ну, за моїми оцінками, дивіться, якщо хорошо проаналізувати всі дані пасажиропотоку, да? І зібрати велику кількість бігдату тих пасажирів, які їздять там постійно в певних напрямках. Ну, наприклад, дивіться, ви купуєте... Я більше вам скажу, ці дані у них вже є. Є! Вони їх не використовують. От, за моїми оцінками, це там втрати до ну, сотні мільйонів гривень. Тобто, от, ми намагалися знайти там в своєму проєкті некомерційну складову, ну, антикорупційну складову. Тобто сервіс наш для Укрзалізниці безкоштовний. А, можливо, може згенерувати додатковий дохід. Да. А от антикорупційна складова яка? Це от в першу чергу, що через бездіяльність, по суті, невикористання того масиву даних клієнтських своїх пасажирів, Укрзалізниця втрачає сотні мільйонів гривень. Мало того, якщо пасажир купує квиток в кінці грудня місяця, Київ, Івано-Франківськ, йому, наприклад, 25 років, і в нього в Фейсбуці написано, що він проживає в Києві. Зрозуміло, що він з ймовірністю там 90% їде на відпочинок в Карпати. Запитання, чому йому відразу в квиток електронний, який йому прийде на пошту, не дати лінк по бронюванню готелю, таксі або автобусу для того, щоб доїхати до того самого Буковелю. І за це вже заплатить. Це буде як мінімум комісійна винагорода. Це агентська винагорода за розсилку електронного повідомлення, а плюс ще можна комісію отримувати при замовленні, якщо далі допрацювати цей сервіс. Цього Укрзалізниця взагалі не робить. Ми вважаємо, що це якби от є як там злочинна бездіяльність, із-за чого державне підприємство втрачає сотні мільйонів гривень, які ми могли б допомогти їм просто нагнутися і заробити. І це, в першу чергу, підніме ступінь задоволення
послугами цієї компанії, да, і з одної сторони вона буде, буде більш рентабельна, отже, зможу там забезпечити смачніший чай, м'якіші подушки там, чи тепліші поїзди, тому що воно там заробить на там, певний відсоток більше. Далі, якби там ідеї, що використання самого, там по суті вже побудована повністю інфраструктура. Є QR-коди, є QR-код-рідери, да, вони зашифровані. А, можна розвивати там платіжні сервіси тільки на основі цього QR-коду. А, при прив'язці інших даних, там, кредитних карток, там, ідентифікаційного коду до профайла на Booking у ZWA, не нашого, того профайла. Да? Йому можна просто надавати послуги без готівки на потязі. А це вже інший інструмент, це cashless, less corruption. Тобто він купує квиток і ложить собі там на свій дебетовий рахунок там, 50 гривень на чай. І він тільки в цьому своєму провіднику каже, принеси мені чай, дає квиток, проскануй, все. Так, провідники дуже багато на цьому. Вони купували. По пару тисяч доларів можуть. Я розумію, а я хотів би, на жаль, я хотів сьогодні також запросити людину з УЗ, так, яка, в принципі, ну, могла б допомогти з даними, зрозуміти, які дані є. Звісно, що вона не зможе їх надати, але щонайменше про структуру даних ми змогли б дізнатися більш детально. А чи можна було б, як резюме сьогоднішньої зустрічі, подумати, які саме дані вам треба, і ми потім зможемо дізнатися, чи вони є, в якому вигляді взагалі. Тобто ми будемо знати, що нам потрібно, що вам потрібно. Дякуємо. Дивіться, просто в нашому розумінні. Обслуговування пасажирів на Укрзалізниці, це, ну, там ресурсів підвищення дохідності, якості послуг, вони просто не обмежені, цим ніхто не займався. Ну, для Укрзалізниці це 50 мільярдів товарний оборот, 7 мільярдів пасажирський оборот. Ніби мало хто займається, це найбільше головна біль. І просто якщо правильно побудувати діалог, ми могли допомогти дійсно покращити багато послуг. Для цього нам треба ДП ГІОС, УЗ. Допоможіть їх зацікавити, переконати в тому, що в нас, як сказати, поки це стартап, це не комерційні ніякі бажання. Це ну, а практично ми могли б підготувати ті дані, які вам потрібні, ну, що ви хочете від них отримати? Тому що дані у них дуже-дуже багато. І в якому вигляді вони, чи може у них навіть API вже готові. Ми співпрацю, ну, це не тільки дані. Тобто дані це просто, ну як сказати, це як. Тобто ми розуміємо, це обмін даними, це процес, це робота з ними. Не просто отримали і щось з ними робимо. Ми хочемо з ними співпрацювати і, можливо, почути фідбек на якісь наші ідеї, що ми хочемо зробити. І можу зосередитись на якійсь такій маленькій нішовій проблемці, і ми разом її вирішимо. Ну, як мінімум, в УЗ немає додатку, ми його зробимо. Поза запитання, що цей додаток додати, крім пошуку квитка і купівлі його. Просто є ще така велика категорія людей, яким квитки купує компанія, які їздять постійно десь у відрядження, і вони зможуть за допомогою номера квитка вносити в свій особистий кабінет і отримувати якісь як зараховані бонуси далі. Так, да. Програми лояльності в Укрзалізниці немає. Бонусна програма це тільки для УСШК перший клас. Немає лінкованих програм лояльності разом з МАО. Коли ти купуєш Стамбул, Київ, Київ-Львів і Київ-Львів, то МАО продає цей квиток так само, як Київ-Кьольн до Франкфурта ти летиш на літаку, далі на ІСІ, на Інтерсіті, такому самому поїзді, і тобі милі нараховуються за всі сегменти. Потрібно це, також це робити. Взагалі, ну, робити є багато що. Просто, ну, допоможіть, якби, отримати, ну, меморандум підписати якийсь з ним, чи що. Чи NDI потрібно, що ми не будемо розголошувати ці дані, які ми отримаємо. Це виключно для наших, там, ну, внутрішніх розробок. І таке. Ми своїми ідеями, якби, по суті, готові поділитися, тільки щоб покращити ці сервіси. Але організуйте нам ці зустрічі і щоб вони якби розуміли, що це стартап. Тут може получиться, може не получиться. Це не приватбанк. Якому тільки дай, він займає 80% там ринку. Тому що просто багато користується цим сервісом. От для нас це, ну, ми навряд чи зможемо багато зробити, це в принципі тільки прославитися.
по суті, да. Тобто набути якусь там популярність, отримати певний досвід і, ну, можливо, отримати якийсь там seed investment. Да. Для побудови соціальної мережі попутчик УЗ. Ну, розумієте, да? Тобто, насправді якщо у вас є готовий додаток, так, який працює, я думаю, що з ним вже можна йти домовлятися. Макет щоб є. Додаток потрібна API. Да, макет додатку є. Для того, щоб отримати ці дані, треба розуміти, які саме дані вам потрібні. API. Ну, це називається логін, пароль, ссылка. У них є API. Є API. Да, але вони його продають. Я розумію. Нам потрібно його просто протестувати. Не, дивіться, якщо вони готові співпрацювати з нами, то вони можуть нам знову ж таки, що з мого досвіду для статистики, наприклад, навіть для тої ж статистики пасажиропотоків, дані можна отримати. Тобто головне задатися такої цілі, так? Сформувати питання, сформувати, які типи даних вам потрібні. Я думаю, вони зроблять цю вигрузку для вас. Це вивантажить ці дані для тесту. Це можна зробити. Для цього треба розуміти, які саме дані вам потрібні, в якому вигляді. Це для статистики. Скажіть, а ми можемо зараз зробити дійсно такий консолідований список, які дані нам потрібні, ну, з цього почати? Ну, тому що у всіх є якісь запроси по даним. Ну, тобто, дивіться, просто ми ж насправді навіть не знаємо, як вони їх зберігають, в якому вигляді. Бо я знаю, наприклад, що по квотуванню там не дуже зручно на них працюють, що у них там квоти по квиткам розподіляються по станціям, так? І ця інформація, вона не зберігається в якійсь там єдиній, ну, базі даних, що це якісь офлайн база даних там у них там. Тобто ми не знаємо, в якому вигляді у них ці дані там знаходяться. Тобто нам би потрібно було б знати в першу чергу, що вам потрібно, так? І чи можемо їх отримати, ці дані. А для цього треба підготувати, мабуть, такий запит, так? Тобто, що вам потрібно, і спробувати їх отримати. А ми вам в цьому вже допоможемо. Ну, у нас запит такий написаний. Ми вам просто перешлемо цей лист. По можливості ви є пробити, є, хто його виконує. І там якби написано, що нам потрібно. Я на електронну пошту. Я писав писав на електронну пошту міністерства. Потім написав паперовий лист з нашої презентації і окремо, що на UOTS вислав електронною поштою ще раз. Тобто, звідусіль мені ніхто не відповів і не перезвонив. В UOTS я один раз дозвонився, і то мені сказали, що в них електронна пошта, яка на сайті їхнього ДП знаходиться, ну не їхня, в них немає до неї паролю, і мені продиктували іншу. Після цього я ще раз 5 разів намагався дозвонитися на телефон директора, ніхто не взяв трубку. Тому, напевно, я думаю, міністерство... Окей, давайте разом спробуємо. Є телефони, якби, всіх, та, і плюс вони мають сидіти на робочих місцях, можливо, ми можемо прийти до них в гості, розказати, от, що ми нічого в них красти не хочемо, на дані ми можемо тільки подивитися. От, і просто зробити сервіс для пасажирів кращих, ну, бажання. Якщо вийде, да, можливо, ми якусь компанію потім створимо. Але це ж як сказати, це ж стартапи, це ж не бізнес. Ми повинні на нас дивитися як на підприємців тут, які прийшли просто заробляти гроші на Укрзалізниці. Це запитання, чи ці наші ідеї взагалі можуть бути комерціалізовані колись. Це досить умовно. Будь-які корупційні, не антикорупційні там і тому подібне. Окей, ну я тоді чекаю від вас інформацію, я вас я могу ще переслати вашу ідею. Да, може у когось ще якісь питання? Ну да, просто щоб по іншим проектам. Да, я багато часу забрав. Ну, у нас переключайтеся. Ну, у нас вопросы просто познавательного характера, а у ребят больше практического, потому что у них проект нацелен на именно на Укрзалізниці. Поэтому то, что вы там дадите в виде презентации, да, или описания тех датасетов, которые есть, для нас, я думаю, будет интересно. Ну, файлом. Ну, я можу вам сьогодні ж надати цю інформацію, вона в мене з собою знаходиться. Да. По ви дадіть, а нам роздадуть. Так, це зовсім не проблема, вона в мене є і боюся вже можна. А чи хотів також спитати,
про проекти, які там зв'язані з антикорупцією там, на базі міністерства, може якісь питання по ним є там, чи які ви заходи зараз проводите антикорупційники в себе? От, можливо, ну, ви, в принципі, є досить інноваційним міністерством, насправді, порівняно з іншими. Тому, можливо, у вас є якісь напрацювання і те, що і якісь способи розуміння. Ні, так, я саме хотів почути по проектам, які по, ну, в цьому розрізі, в розрізі переможців, так? Тобто, які може у вас питання до мене, там, чим чи можу вам допомогти? Тобто, чи ваші проекти були успішні? Це я мав це на увазі. Тобто, які проекти? Бо зараз, ну, я, мабуть, не готовий вам розказати, хто в якому напрямку займається там, антикорупцією там, по міністерству, бо це тренд, розумієте, там всі цим займаються. А я хотів би вам допомогти, щоб, ну, щоб ми в сьогоднішньому форматі допомогли вашим проектам отримати якийсь результат. Тобто, які дані вам потрібні для того, щоб у вас все вийшло, у вас все запрацювало? Окей. Ну, насправді, вже був озвучений певний список тих даних, які нам були потрібні. Якщо ви маєте якісь, можна було б подивитися, що у вас є. От. Також... А ми можемо вам допомогти їх зібрати. Тобто, бо якщо ми говоримо про ті датасети, які зараз надаються, так, то не факт, що вони будуть вам корисні чи інформативні. Частина так, там дуже цікавих є. Я, в принципі, якщо є проєкти, я можу вам показати, наприклад, хороших даних, так, з якими можна працювати. Але ж, можливо, вам потрібно якийсь там окремий датасет для вашого проєкту, так? Ну, якась консолідована інформація, яку нам потрібно може зібрати. Чи ця інформація буде зібрана з декількох датасетів? Розумієте? Мені потрібно би знати вхідні дані, що вам потрібно в першу чергу. Бо ті дані, які, ну, які якісні, з якими можна щось робити, ми вже робимо. Я можу вам зараз декілька прикладів показати, якщо проєктор. По портам там дуже цікаві дані, по статистикам, перевезенню. Проєктор є в комп'ютерному? Чи так. Так хтось ноут притащить. У мене без ну, ми можемо використати будь-який лаптоп, чи ви хочете, щоб це було на проєкторі на екрані? Ну, на проєктор є, зараз Віра там комп'ютеру і візьмуть. Дівчата, вони такі дівчата. Ну, я не знаю, ми вже обговорили на кухні начебто все. Ну, можемо спробувати ще раз. Вже, ну, як... ну, з антикорупційного, коли ми почнемо трекати і будемо трекати явно бачити якісь порушення, то відповідно тоді певні органи мають займатися цим всім. От які органи, це вже згідно чинного законодавства, ну, це чи прокуратура, чи якась там типу УЗЕшна, може є структура, яка розбирається з якимись там неправомірними штуками. От, ну, головне отримати цей контент, щоб з нього можна було щось. Ви б сказали декілька слів про проект, може там, якщо на хтось дивиться. Ну, хлопці вже просто всі знають, а там дивляться двоє людей. Окей. Ну, мені здається, що сама ідея навіть збору таких даних, просто навіть збирати ці дані, зберігати, це вже дуже великий крок. Те, що я сьогодні казав. Що навіть якщо вона буде працювати там, на 25% своєї ефективності, якщо ви не зможете збирати ці номери там, вночі чи в погану погоду. Ну, вночі ми зможемо і вночі, і в погану погоду, якщо ви використовуєте мультиспектральні камери, там, інфрачервону підсвітку, там, це все технічно, якби, нюанси. Неважливо взагалі збирати в видимому діапазоні. Тобто для того, щоб нам провести аналіз, нам не потрібен от, звичний нам видимий діапазон кольорові фотографії. Щоб це все розпізнати, можемо в інфрачервоному збирати, можемо навіть просвічувати вагони на наявність того чи іншого грузу, можемо ультразвуком знімати точну висотність, розуміти, наскільки вагон загружений,
чи загружений він дровами, чи загружений він щебнем, чи загружений він вугіллям. Тобто, якщо по документам там везуть дрова, але насправді там везуть вугілля, то це явно отак от можна теж в автоматичному режимі визначити. Ну, може, не зовсім отак от, ну, механізми є. Тобто, ну, це старші ітерації. Головне просто зараз якби запуститись і почати щось робити. Навіть для Укрзалізниці цей кейс може навіть не як антикорупційний, а якби просто якби моніторинговий для того, щоб розуміти, тому що припустимо, ПОКЗОТа, наприклад, в вагон можна вантажити там типу 30 тонн. А везуть камінь, а там не 30 тонн, а фізично навантажено там 60. Відповідно, більше зношується колія там, чи на якихось перегонах, чи мостах не можна цей, ну, таке навантаження там в межах одного вагона навантажувати. Відповідно, коли таке катається, то руйнується сама інфраструктура Укрзалізниці. Їм з цим треба якось боротися. Відмоніторити в режимі реального часу ніяк неможливо, тому що типу, як по паперу пройшло, що 30 тонн, ну, значить 30. А якихось зважувальних автоматичних станцій, так, щоб їде потяг і вони там трекають, там, яке навантаження йде на вісь, у них немає, ну, настільки я знаю. Ну, мені здається, що це важко реалізувати, насправді. Ультразвукове сканування не важко, ми скануємо, грубо кажучи, вагон збоку і також відносно зверху. Якщо в нас є дампи вагонів, коли ми розуміємо, що цей вагон, коли порожній, в нього амортизатори зжаті там на 18 см, коли він навантажений штатно, ми знаємо, що там на 15 см вже воно зжато, і коли він сильно навантажений, то зжато на 10. Відповідно, вагон більше просідає. По висоті ми можемо з точністю там до пів сантиметра, при тому, що потяг їде, знімати от висоту конкретно якогось елемента вагона. Там, чи це висота платформи, чи це висота від амортизаторів до колії. Тобто, ну, не обов'язково знімати навіть це в мені здається, що навіть саме проста реалізація цього проєкту, просто складання кадрів, так? Фотофіксація. Угу. Це вже дуже велике діло, і ну, так, так. Над цим треба працювати. А далі вже з відео з цими файлами вже може робити будь-яку аналітику. Ну, це якраз набори даних, всі файли. От, а от таке питання, от якщо не можна в межах чинного законодавства без якихось узгоджень публікувати конкретні номери вагонів, ми можемо публікувати навантаження вагонів без публікації? Насправді, ну, я не зможу відповісти на це питання, тому що я не юрист, mm-hmm. Мабуть, я можу його задати. Ну, це має цей кейс просто зараз виник, що опосередковано просто мати дамп, ну, грубо кажучи, дамп вагона ми маємо з його номером, і також маємо дамп фотографії, наскільки він притиснутий відповідно до інших фотографій цього ж самого вагона, коли він порожній, явно порожній. От, відповідно, на цьому ми можемо теж якусь аналітику отримати, чи навантаження, ну, тобто заповненість і маса вагонів, чи підпадають під open data без узагальнення, що саме він везе. Ну, насправді зараз не можу відповісти на запитання, але я пораджуюсь і дам вам окремо відповідь. Добре, дякую. А от тому в файлі там буде написано, які реєстри вже відкриті? Ну, це відкриті дані, ви, по-перше, можете, ну, так, звичайно, там будуть і дані, і структура даних, побачите. Структура даних для автоматизованої обробки, так? Да? Ну, тобто... Ні, це ті дані, які були узгоджені. А. Мова йде про ті 52 датасети, так? Так. Да. Ну, з них скільки вже відкрито? Ну, ви можете перевірити там ці дані, які відкриті, вони зараз на DataGov.ua знаходяться онлайн. Я ж кажу, що там був останній апдейт, 30 грудня консолідований. То ви можете зайти на DataGov.ua і по фільтру МІО побачити всі дані, які більш-менш там в повному порівні надаються зараз. А якісь, ну, де новини там по цим даним можна отримати? Ну, там що відкрили такий-то реєстр, там щось змінилось, є якісь? Ну, якщо у нас надходять якісь нові дані, там просто в фільтрі по МІО там з'являється новий датасет, і там DataGov.ua побудовано таким чином, що останній апдейт, він показується першим. Тобто, якщо з'явиться нова форма, новий тип даних, так, то він буде в цьому списку знаходитись зверху. А, ну,
бо буде дуже просто знати. Чи може ще якісь питання у вас? Ми чули, там є група впровадження реформ при міністерстві, так? От вона якось там група технічних реформ, чи якось, я не пам'ятаю точно, як вона називалася. І від деяких якби, наших учасників лунали ідеї про те, що ми для того, щоб бути на крок попереду по впровадженню якихось цікавих сервісів, можливо, могли б долучитися до них, як мінімум, послухати, про що йде мова, для того, щоб запропонувати якісь сервіси додатково. Тобто, наскільки, як ця група працює, наскільки вони публічні, і чи є можливість хоча б прийти послухати? Ну, насправді, у них навіть був конкурс там, на певні посади, там, декілька місяців назад, і ми могли б податися, як ми хотіли. Ми волонтери всі, нам посади не потрібні, гроші також, якби. Тобто, у нас можливість лише спілкування, можливо, там потрібні. Я думаю, що якщо у вас є якісь питання до технічного офісу, то можливо провести якусь робочу групу, якщо у вас є конкретні питання до них. А от вони займаються от УЗ, да? Ми могли просто всі, хто займається от вагонами, там, пасажирськими, залізничними вагонами, можливо, піти також з ними поспілкуватися. От, і тоді наші якби, дії могли бути синхронізовані з програмою міністерства щодо там, покращення сервісів. Ну, а ви пробували? Ні. Приходити? Ні, ну ми ж просто дивіться, ми в інкубаторі знаходимося, да? Ми ще не вилупили. Ми обмежені певними там зобов'язаннями перед інкубатором. Тобто те, що ми робимо, воно має бути в рамках там правил інкубаційної програми. І спілкування все, якби ми ж намагаємося будувати публічно через подібні заходи і інші. Ну, ми готові вас підтримати і тобто, якщо нам потрібно розуміти ваші проблеми, тому саме я тут. Так. І ми готові допомагати. Окей. Якщо графік є. Так, і якщо є можливість просто відповісти на питання по датасетам, показати візуалізації. А, ком. Сейчас все порядку. На сайті там зараз є 9 наборів. Там мабуть, ще скролінг. Не скролінг, а там, мабуть, пейджинг. Можна. Ну, всього там зверху. Зверху заголовок і там от дужка 9. І знизу там. Ні, це номер, мабуть, набору мається на увазі, який він по номеру робив. Ви уважно подивіться, там їх набагато більше. Там пейджинг просто може бути перехідний ж стоїть. Ти ж пока сейчас остравить. Министерство инфраструктуры я выбрал. Там были данные подъявить. Нет, это форма набора. Набор данных организации. Далее у вас идет форма 41. Записки в пояснювальні. Далі форма 40. Фінансовий план. Далі от 9 форма. А, це вона повторюється, мабуть, дублюється. 10 форма. 52 форма. 37 форма. Це форма. Це просто номер форми. Ви, якщо зайдете, то там може бути. Ну, наприклад, давайте подивимось 52 форму. Ви побачите самі дані. Трошки незручно на мобільному розвитку, будь ласка, бачите, у вас є, це не дуже гарний приклад, а от є. Один реєстр. Ну, тобто вони, бачите, вони зараз надсилають їх як. І тут змішані реєстр. Чи можна повернутися на попередню сторінку? Ну, я вам раджу, насправді, я бачу, що ви перший раз зайшли. Я ще заходив іншого, я так сильно. Ви подивіться, що є просто спочатку, і, щоб ми не витрачали зараз час. Попрацюйте з сайтом, так, що подивіться. Що подивіться. Так, окей. А чи може я просто, чи можна я сяду? Можна. Ну, от просиш. Сьогодні
допомоги. Дякую. Це приклад, практичний приклад візуалізації даних по це діаграма зв'язків між портами та типами вантажів. Ну, це ці цікаві дані, які можна подивитися зараз. Як бачите, тут ми бачимо перелік портів і зв'язки з типами вантажу. Наприклад, морський порт Южний, ми бачимо об'єми перевезеного вантажу. Також тут є, наприклад, можна дивитися по операторам, по портам, по напрямкам. Наприклад, ми можемо подивитися, який оператор що перевозив там, за період. Це ваш проєкт Хмельський, да, по візуалізації? Ні, це просто візуалізація, це наші дані по міністерству, які були візуалізовані за допомогою веб-аплікації. Тобто ми можемо побачити, що, наприклад, за весь період, наприклад, за 15 рік, Ізмаїльський порт переніс там більше всього родин, так? А можемо дивитися по напрямкам навантаження, розвантаження. А, наприклад, ось ця візуалізація. Тут ми бачимо графік, по одній шкалі це обсяг перевезеного вантажу, а інша шкала це час. А кольорами у нас показано, що саме за вантаж і в якому об'ємі він був перевезений. Або розподіл вантажу по портам і процентне співвідношення. Можемо побачити. А тут лише морські порти. Ну так, бо це якраз був ці візуалізації були побудовані на тих даних, які ми оприлюднюємо. Угу. До чого я веду? Що є певний тип даних, набор даних, які дуже, ну, дуже просто візуалізувати і показати, ну, зробити доступним ці дані для будь-кого. Є дані, які там дуже важко якось візуалізувати чи сприйняти. Тому для ваших проєктів ми готові, в принципі, створити якийсь там датасет, та кастом датасет, який і зібрати дані для певного проєкту. Саме тому я. А от, наприклад, ще один приклад, аварійність на транспорті. Тут, ну, він не дуже візуальний. Чомусь у нас проблема з... Фронтенд не дуже. Так. Ця діаграма показує аварійність на транспорті і кількість випадків, які відбувалися. Ця візуалізація не дуже добре працює зараз чомусь в цьому браузері. Ну, це Explorer. Окей. А до чого я веду? Що ті дані, які зараз надаються, вони не всі з них можуть бути використані якось з великою користю, так, для громадськості. Але ми готові під ваші проєкти ці дані зібрати. Uh-huh. І допомогти вам їх отримати. Тому саме відповідь на ваше питання, якщо вам потрібні певні датасети, може це якась має бути консолідована інформація в певному вигляді, ми можемо вислухати вас і спробувати ці дані зібрати під ваш проєкт. Дякую.
Тому я знову ж таки я просив підготувати список цих запитань, тому зараз я попрошу вас, ну, наприкінці цієї зустрічі подумати, що саме вам потрібно, які дані, в якому вигляді і чим ми можемо вам допомогти. Окей? Цікаві дані, наприклад, скільки грошей витрачається на кожен вагон, потяг за рік. Фінансова інформація є скільки? Так. Знову ж таки, я раджу вам ще раз подивитися на ту інформацію, яку ми викладували. Там є частково дані, які зв'язані з фінансами, по витратам і плани закупівель. Так, подивіться, будь ласка, бо там ця інформація на сайті є. Може ви знайдете те, що вас цікавить вже. А можна розказати, там іде процес корпоратизації Укрзалізниці? Він на якій стадії зараз знаходиться? А я зараз не готовий вам це питання. Тобто так і залишається зараз. Моя задача в МІУ – це відкриті дані, і я не зовсім знаю всі процеси, які там можуть відбуватися, їх там дуже багато. То по відкритим даних я готовий вам. До речі, от дивіться. Напевно, інший проєкт ми з Палатковою намагаємося реалізувати. От ви впевнені, що Укрзалізниця і всі ці агенти, яких є багато, да? Що вони не продають, наприклад, якісь там фейкові квитки? Ну, в мене немає такої інформації, тому я не можу вам сказати. Немає, так? Да? Просто можна було б зробити сервіс перевірки по фіскальному номеру кожного квитка. Чи він заноситься в базу даних, чи він там потім до кінця обліковується, чи ці кошти десь там не пропадають. Розумієте? Тобто це просто, ну, наприклад, по номеру квитка, ну, номер квитка і фіскальний номер, тому що в нього є фіскальний номер, як і звичайного чеку. От. І зробити такий відкритий сервіс на сайті там, Міністерства чи ОЗ, і ці якби дані збирати. І насправді це досить такий дуже сильний антикорупційний інструмент був. Ми зараз це хочемо якби податково попросити, щоб вони це зробили для будь-яких. Ну, купив ларку снікерс, тобі видали фіскальний чек. Запитання. Фіскальний номер. Чи фіскальний номер і оце РРО, який знаходиться там, чи воно зареєстроване правильним чином, чи воно просто друкує папір, а ці дані десь знищуються. Ну, в мене немає цієї інформації. З тебе це напряму. Персональна інформація. Да. Це не персональна інформація. Ну, квиток, там же є і фамілія, ім'я, допустим. Ні. Номер, десь номер в кожного фіскального чека є великий набор реквізитів, але обов'язково там є два реквізити. Заводський номер РРО. І другий – це фіскальний номер, який унікальний. От по цим двом номерам можна перевіряти, чи ця інформація дійсно збирається, поступає і потім передається через НСЕП НБУ в податкову. Ну, я вам, знову ж таки, я раджу зібрати список цих питань, тому що зараз у мене немає відповіді на них. Немає, і, да? Ну, ми можемо зібрати цю інформацію для вас. А файл с этими сетами? Я просто предлагаю таким образом. У меня есть презентация проектов. Сегодня мы можем собрать весь список вопросов по данным, которые нужны. У меня есть email Романа, я могу все направить его одним письмом. Ну, я думаю, что не варто це робити прямо одним листом і сьогодні. Може, вам знадобиться трошки більше часу для того, щоб сформулювати всі свої питання, але ну, ви просто можете їх надсилати там по мірі того, як вони будуть вас. Ну, може просто зробити Google документ, куди просто так, вносити так. І там по факту вже просто давати якісь конкретні відповіді, і це було б, може, навіть технологічно. Ну, в нашому випадку, враховуючи, що ми там листи пробували писати, прохання переслати наш лист, і от на міністр прийшов.
можливо, плюс... Ну, я просто не знаю ті проблеми, з якими ви стикалися. Я хотів би їх почути. І... Там описані наші проблеми. Описані. Там навіть не описані проблеми, це пропозиції. Я ваш направлю окремо, бо в мене є... Пропозиції і помилуйості нам якоїсь... Може, у нас ідея взагалі якби не досить цікава для міністерства. Це також отримати негативний фідбек, це також результат. Окей, чи є ще якісь запитання, може? Ні? А можна, щоб ці дані вони були доступні по API, бажано по RESTful API і в форматі JSON? Ну, так, це буде можливо, тому що зараз Роман, з яким ви спілкувалися, вони зараз створюють саме такий проєкт, який дозволить більш якісно ці дані збирати. Зараз там проблема заключається в тому, що частково ці дані надсилаються консолідовано, тобто збираються через певну там програму. Частково ці дані надсилаються там вручну, тобто вони надсилають їх вручну, і там люди там ці дані клеють і далі збираються датасети. І ясно, що якість цих даних ну, може бути кращою, але зараз ми маємо те, що маємо. І в майбутньому, в найближчий час, коли ця нова система, нова програма по збору даних вже буде запущена, ми її відтестуємо і дані почнуть надсилатися, так, ви отримуєте їх вже в JSON, якщо не буде потрібно. Это, ну, в принципе, идеальный вариант, есть все данные, которые есть на DataGov, да, они были вот в таком формате. Потому что то, что ну, там... это складный, насправді, процесс, и неможливо зараз одразу отримати дані там в консолідовано отримати дані від великої кількості підприємств, так, від великої кількості користувачів. Тому що, по-перше, потрібен софт для цього, програмне забезпечення, яке дозволить ці дані збирати. По-друге, треба навчити персонал. Це дуже великий об'єм роботи, знову ж таки. Кожного розпорядника навчити працювати з цією програмою. Так, тільки після цього ми зможемо отримати... Ну і бажання, саме бажання – це навіть розуміння тих людей, тих розпорядників, які ці дані надають, розуміння важливості цього процесу, так, що саме від цього залежить якість їх життя. Так? Тобто, на це треба час і багато зусиль, мені здається. Але зараз у нас ті дані, які ми отримуємо в тому же XML-форматі, ви можете з ними працювати, вони в доволі гарному вигляді. Дивіться, будь ласка, із тих наборів, які є. Бо ви бачите, ми можемо побудувати вже певні візуалізації, певну аналітику на базі цих даних і, в принципі, воно непогано працює. Тобто для якихось сервісів ви вже можете там частково ці дані використовувати. Ну, було б зручніше, якби вони в JSON, бо тобто є ж якби в цій... Я розумію, для цього треба певний інструмент. Ну, тобто це буде в майбутньому, так? Да? Так, звичайно. Да. Все? Все добре. Окей, дякую за ваше запитання. І, ну, чекаю від вас фідбек сьогоднішньої зустрічі. Дякую. І ну, ви можете зі мною напряму контактувати, якщо у вас будуть будь-які запитання. А як можна по Фейсбуку? Візит подасте? А? Що визит, прошу? Роздасте? Свої візит подасте? Я б з радістю, зараз, на жаль, в мене з собою немає, але я б залишив свої контактні дані, телефон, і емейл, тобто... Фейсбук. Ну, а я можу розіслати листами? Так, звичайно. Так? Дякую всім. Дякую. До побачення.